Вітаю! Пропонуємо вашій увазі випуск новин. З нього ви дізнаєтеся про події, що сталися в Одеському регіоні, на території Визирської ОТГ та в інших населених пунктах Лиманщини. З вами Наталія Привалова. Понад 100 представників громад Одещини взяли участь у вебінарі для голів населених пунктів, які щойно стали частиною об'єднаних територіальних громад. У масштабному онлайн-семінарі взяла участь і Визирська ОТГ, адже до її складу також приєдналися декілька нових населених пунктів. Серед більш ніж сотні представників громад Одещини, що взяли участь у вебінарі під назвою «Перші кроки для чинних об'єднаних громад, які змінюють конфігурацію за перспективним планом», були голови та працівники Дмитрівської, Калинівської та Кордонської сільрад, що після місцевих виборів 25 жовтня стали повноцінною частиною Визирської ОТГ. Онлайн-семінар 29 жовтня провели представники Одеського регіонального офісу програми «Юліт з Європою». Якщо ми вам надсилаємо форму і просимо написати там питання, то ми очікуємо конкретне питання, а не таке: нас цікавить все, або мене цікавлять кадрові питання. Це, вибачте, ми не знаємо, про що вам казати. А якщо ви пишете, як звільнити там, наприклад, бухгалтера якоїсь сільради, а що робити, якщо посада декретна, а що робити з майном? Отже, метою зустрічі було надати посадовим особам органів місцевого самоврядування інформацію щодо підготовки та проведення першої сесії в територіальній громаді, ознайомити учасників з основними юридичними аспектами набуття та припинення повноважень посадових осіб органів місцевого самоврядування та розв'язання кадрових питань, виконання бюджету тощо. Секретар Визирської сільради Іван Ососкало також брав участь у цьому вебінарі. Саме на цьому семінарі досить таки доступно і конкретно було нам роз'яснено шляхи саме дальнішої нашої роботи з початку першої організаційної сесії, тобто призначення, визнання повноважень голови, обрання секретаря, заступників, структура і всі інші питання. Насичений інформацією 4-годинний вебінар був дуже корисним, перш за все, у практичному плані, стверджують його учасники, зокрема, голова Калинівської сільради Микола Ткаченко. По-перше, це формування бюджету, сама структура формування бюджету на 2021 рік. І основне питання – це завершення фінансового року по нашій, скажімо так, сільській раді. Тому що дуже багато питань виникають в перехідний період. Майже схожі проблемні питання у перехідний період і у села Кордон, зазначає Оксана Третьякова, голова цієї сільради. Каже, що тепер буде набагато легше розв'язувати проблеми разом з великою громадою. Найактуальніші з них питання, мабуть, будуть у нас, мабуть, по працевлаштуванню. Тому що для таких населених пунктів, як ми, то найважливіше – це те, щоб всі люди отримали дійсно роботу, які зараз будуть вивільнятися, і щоб всі були мали робоче місце. Як стверджують організатори вебінару, нинішня зустріч далеко не остання. Наступний семінар очікується вже невдовзі. Під час неї будуть обговорюватися питання та роз'яснюватися різні нюанси життя населених пунктів після приєднання їх до більш спроможних громад. Місцеві вибори 2020 року відбулися у населених пунктах нашої країни. Виборці віддавали голоси з надією на покращення умов свого життя. Які зміни наразі найбільш витребувані, ми дізнавалися на прикладі села Красносілка. Майже кожна людина прагне кращого життя, розвитку свого населеного пункту, щоб там жити було комфортно і зручно. Тому під час виборчого процесу люди йдуть на дільниці, щоб віддати свій голос за краще майбутнє. Ми поспілкувалися з виборцями села Красносілка і дізналися, які проблемні питання вони хочуть, щоб було вирішено першочергово. Багато проблем і всіх їх треба рішати. Хай рішають. На то й ми їх вибираємо. Во всьому є проблеми, во всьому, куди не кинься. І медицина, і освіта, і так, звичайне життя. Кругом треба багато питань, яких треба вирішувати. Звичайно, одне з нагальних питань – це ремонт доріг, підкреслюють місцеві жителі. Тому і прагнуть того, щоб ці проблеми вирішили якомога скоріше. На самом деле проблем, я думаю, дуже багато. Головне – починати їх рішати, не стояти на місці, і все буде добре. Меня как жителя, ну, наверное, больше дороги, в принципе, для детей дорожки, тротуары, и, может, какие-то парки, развитие. Я ожидаю, что будет более стабилизируется и будет нормально. Что решать, чтобы
бы построили нам нормальные дороги, чтобы было жизнь получше. Немножко дороги поправить. Это как бы основное. Освещение у нас так как бы есть, вот немного все нормально с освещением. Ну, дороги желают лучшего. Сейчас вот знаки установили, это прекрасно. Вот. Ну и хотелось бы, я как коренной житель, вот здесь возле сельского совета, чтобы был ставок, как раньше он был. Если отсюда смотришь, красивая панорама, знаете. Я даже был, видел это все, но не узнал даже свое село было. Вот это такая красота. Тротуары, особенно вот через мост, там дети идут в школу зимой, это скользко, дождь, машины едут, и детей обрызгивают, и водителям неудобно. Звичайно, останніми роками села Красносільської ОТГ поступово розвивалися. Місцеві жителі сподіваються на те, що і в подальшому ця тенденція не зміниться. Зараз йде підрахунок голосів, після чого буде звісно, кого таки обрали в депутати жителі Красносільської ОТГ. На підприємстві «ТІС-Вугілля» працює унікальне, єдине в Україні обладнання – реклаймер. Його чотири водії – це представники однієї з самих рідкісних професій в країні. Підприємство «ТІС-Вугілля» постійно рапортує про нові рекорди навантаження. Ці успіхи регулярно фіксують авторитетні профільні інтернет-видання країни. Бути кращим в галузі значить постійно розвиватися та впроваджувати нові технології. На підприємстві «ТІС-Вугілля» працює унікальне обладнання, єдине в Україні, стверджує Олександр Яджин, інженер-механік дільниці по ремонту та обслуговуванню перевантажувального обладнання «ТІС-Вугілля». Це унікальне обладнання, єдине в Україні, називається «Рекламер». Його задача – проводити операцію по вигрузці груза із штабелей. Ну, з послідовою погрузкою судопогрузчиками або вагонно-погрузочної машини на вагони або на судно. Такі, як железорудне сир'є, уголь різних марок і окатиші. Продуктивність даного реклаймера – 3,5 тисячі тонн на годину. Сам він важить 800 тонн та введений в експлуатацію 10 років тому, як обладнання на перспективу розвитку «ТІС-Вугілля». Зараз металевий монстр «Притол» справляється з потребами підприємства з перевалки вантажів, розповідає Олександр Яджин. Розглядаємо можливість приобретення другої машини, подібної, ну, яка буде проводити операції, як вигрузки груза зі штабеля, так і погрузки груза на штабеля. Сергій Курилов, машиніст реклаймера, на всіх в окрузі дивиться зверху. Просто кабіна водія реклаймера розташована досить високо, так що видно верхівки місцевих вугільних гір. Для пересічного перехожого це як горбиста місцевість. Для працівників «ТІС-Вугілля» – склад з перевалки сипучих вантажів. Сергій став машиністом унікальної техніки випадково. Ну так, як тільки його збирали, так і пропонували. Согласився, цікаво, нове щось. Ми до сих пор працюємо. Всього на підприємстві «ТІС-Вугілля» працює чотири водії реклаймера. Так що Сергія Курилова та його колег можна сміливо назвати представниками самої екзотичної в Україні професії. Важливість реклаймерів в успіхах «ТІС-Вугілля» важко переоцінити, вважає Сергій. За зміну реклаймера ми грузили по 30 тисяч, тільки сам реклаймер на судно. Так що він велику долю, навіть він більше подає, ніж 6 вольв. Погрузчиков один рекламер більше видає подачу. Для того, щоб зняти ці краєвиди, оператору Юрію Полярушу довелося дертися на схилившого голову рекламера по височених сходах. Але Юрій зізнався, це було того варте. Величезне ковшове колесо створює сильну вібрацію. Тут довго може перебувати людина з хорошим вестибулярним апаратом. Але у будь-якій професії є свої нюанси, зізнається Сергій Курилов. Сам він давно до вібрації звик та хвилюється не стільки за себе, скільки за реклаймер, який сьогодні працює на повну силу. На цьому наш випуск завершено. Творча команда телерадіокомпанії ТІС-ТВ бажає вам натхнення і благополуччя, здоров'я, миру і добра. З вами Наталія Привалова, і я прощаюсь до наступної зустрічі.